Судовний сонячний день. Променада Експланада. Аліканта 10 лютого. Дуже люди 12 полудню. Прошу. А я їду до моря. Ідемо в керунку моря. Прошу побачити. О, яхти. Дуже яхти. Не вiem, може хтось поздно там свою запарковану. Ідемо далі. Вже ринкоділа. Тен мотиль. Недавно постав така скульптура. Прошу теж заобсервувати. Не вiem навіть, хто автор, але цікаво. То є вулиця Рамла, можливо. Так, ще не все знаємо. Але наразі теж лежить. Поволі спробую. Познати все. Ідемо до моря. А я йду до своєго спонялого, файного лікаря. Може. Квітно квятушки. Видите? Ой, что дружные импрезы начинают. Люди сберутся по воле. Где мы? В керунку може. Пальмы. Не вiem, скон они привезены, можливо, с Египту. То теж буде познати. Наприклад, те мозаїчні такі плитки на променаді. Барза малютки, і то ренчно зложені, или їх ту мільйону. Навіть не вiem, где-то є та інформація. Треба пошукати, цікаво. Или плиток, ма, променада, експланада. В Аліканті. Ідемо. Поволі, люди не спішують. Ще неділя, відпочинок, але вже дуже туристів. Тури теж, як то подивим, Аліканта. Уживають сонце і навіть може зараз забачимо. Дружні люди, перепрошу, о помоці. Дружні. Будинок дуже цікавий. Там той будинок, така вежа, мою, кедесь, який заспонсорував, збудував. Тен готель, за тим будинком стояв готель, і його не пущено до того готелю, це таке, бо для того вже вигляд був не дуже елегантський. То він пізні взяв і перед їх готелем збудував, викупив землю і збудував тен свій готель. Треба справді теж ту інформацію на Єлена проведіла. Так, ідемо к можу. Променадом експланада. Дуже-дуже люди. Ну, во Вроцлаві, наприклад, теж той раз. Дуже чудовна погода, мовила коліжанка, коли ми дзвонили. Ну, чудовно. Але то юж весна. Як певними кроками йде до пшоду. Ну, відомо, холодні Іспанії. Ну, бабки, тішимося, дуже супер. Супер. Фонтана дуже файна.
А зараз у не видать з тієї сторони трошечечки дійдемо і побачимо магічну Санту-Барбару. О, там где-то недалеко Вигланда. Санта-Барбара. Я зараз знайду лепшу уєнці, якщо так можна побіти на пшесті. О, там далеко може. О, там теж далеко Санта-Барбара. О, там тен готель, який тен паці збудував перед своїми конкурентами. Целого серця життю вам теж стиля сонця, радості, всього доброго в життю. Вишу вибор в життю. Навіть панку ще ділять недалеко, які гроші милостині. Пані капелюшек купила. Тому это скульптура Пікассо. Ну, не вем, я не потрафлю зрозуміти. Не потрафлю зрозуміти тієї скульптури і вагулі творчості Пікассо. Видать, видать, трошечки далі може. І тут є табеля така інформаційна. Відмовище, ілі стопні, ма повітря, ілі стопні, ма може. Зараз ми забачимо, ілі то. Чи можна компацу, чи ні? А я не жартую, ніхто ж юж, зараз забачите. Ну, ілі, другі, ілі, ма може. Честь Санта-Барбара и там сердечно. Люди дискутуем, коммуникуем. Где мы? Жеваны чухи шпшинают. А, через трави греет. Опять здесь грязь забачим, а кто-то там. Ага. Розгрости. Специально поставлены такие донички по тем выдажению в Ницее, чтобы не можно было въехать на променаду никакому самоходу. Ну, шикро то, але донички выглядают не зле. Итак, вітай променада, малютка ж променада при пляї Постигейт. І може, вітай може, і моя дорога може. Статик там якийсь, ну вятр. Ружних сукенках. Варто виглядає цікаво, дівчина. Варто дуже людей. Наразі не видать. О, там далеко діти бігають. Поможу. Знову висилам. Висилам вам сердечний позитив з Аліканте. Променада
przy plaży Postgate. Proszę zobaczyć tam. Morze. No, troszkę chłodne. Ludzie spacerują po tej promenadzie. No, szkoda, że ja siedzę tutaj sama na ławeczce. Bardzo dużo ludzi, można powiedzieć. Pół Alicante wyszła na spacer przy morzu. Adios, amigos. Wszystkiego najlepszego. Thank you.